Ось. Ну, в мене вже спокійне лице, тому що я вже 24 лютого 2022 року, десь у 1 годині ночі я почула, як у небі щось летить. Але я не звернула на це увагу та пішла далі спати. О 5 ранку, ну десь так, ми прокинулися, якщо можна так сказати, від вибухів. Друзям увімкнула телевізор та руки тряслися, як і все тіло, дуже сильно. Це був просто шок, це був жах. По 1+1 ми побачили, що, точніше, почули, що Росія напала на Україну. Ми хутко зібрались до магазину, мене спали, черги були скажені, люди не розуміли, що діється, скупали все, що тільки можна. О, повітряна тривога, прошу пробачення. Зараз. Ось. Ну, в мене вже спокійне лице, тому що я вже звикла до цього, якщо чесно. Нам страшно лягати спати, тому що ми думаємо про те, що ми не прокинемося. Просто страшно. І кожен раз, коли лунає сирена, ти нібито спокійно.